Вулиця Гагаріна і Собранецька в Ужгороді об'їзна до словацького кордону та вулиця Пряшівська в Мукачеві на трьох ділянках з 22 березня контролюватимуть швидкість поліціянти. Раніше працювали лише на трасах. На одній з локацій вулиці Гагаріна патрульні фіксують рух автівок з приладом TruCam. Ось і перший порушник. Водій їхав зі швидкістю 72 км за годину. На 22 км перевис встановлені обмеження руху в населеному пункті. Замітив я на 60, 12 км 72. Я ж не їхав там 80-90. Ну, чисто випадково. Це не що я там по трасі гнав. Перший штраф. А що будете робити? Буду не порушувати, дотримуватися прав. Загалом у розпорядженні Закарпатського управління 4 TruCam. Прилади сертифіковані та перевірені. Їх застосовують в Сполучених Штатах та Канаді. Особливості працюють лише в світлий період доби. Дальність лазера до 3 км, але для фіксації потрібно 200-500 метрів. Перед наступанням на зміну ми вносимо сюди, вношу сюди своє прізвище, номер нагрудного значка, де це фіксується. Виставляємо швидкість мінімальну і максимальну, яка дозволена. І вставляємо на транспортний засіб лазерним цей прилад. Якщо водій перевищує встановлені обмеження швидкості, наприклад, це ми зараз знаходимося на цьому пункті, він фіксує, спрацьовується фото-відеофіксація даного приладу. Тоді, після чого ми зупиняємо водія. Нагадаємо, з 17 березня цього року штраф за перевищення швидкості від 20 до 50 км за годину зріс з 255 гривень до 340. В окреме порушення законодавчо виділили і перевищення швидкісного режиму понад 50 км за годину із збільшенням санкцій з 510 до 1700 гривень. В першу чергу йдеться про зниження рівня аварійності та травматизму на дорогах. Ну і, звісно, свідомість водіїв. У нас додалися на території нашого обслуговування три такі ділянки. Ці ділянки будуть позначені спеціальними знаками, що проводиться вимірювання швидкості. Локацій як таких окремих немає, тому що саме знаки з одного і з іншого боку на одній і тій самій вулиці означатимуть, що на певному відрізку цієї вулиці, а не саме в одному якомусь місці, може здійснюватися вимірювання швидкісного режиму і фіксація порушень. Перші кілька днів патрульні не штрафуватимуть водіїв, лише виноситимуть усне попередження. Наразі працюють над визначенням найбільш доцільних локацій на нових ділянках для вимірювання швидкості з метою попередження аварійності та травматизму на дорогах.